Ми дуже давно з вами планували поговорити на тему, яка називається «Годинник судного дня». От зараз у нас є нагода про цей годинник судного дня поговорити. І я поясню, чому, на мій погляд, загроза дійсно серйозна. Годинник судного дня – це така цікава інтелектуальна концепція, прийнята в 1947 році людьми, які досліджують атом, після винайдення атомної бомби. Тобто в 45-му році американці цю бомбу винайшли, і група вчених дійшли до висновку, що це дійсно така зброя, котра може знищити абсолютно усе людство. І придумали такі цікаві годинники. Є умовних 24.00 – це час катастрофи, коли людство загине. От коли на цей годинник придумали, вони порахували, тут туди, до речі, входить дуже багато неймовірно розумних людей. Зараз це 18 нобелівських лауреатів. Це дуже серйозно. І це математичні алгоритми, це не просто дискусія. Так от, на 47-й рік вони давали людству 7 хвилин. Умовно, 7 хвилин до катастрофи. В 49-му році, коли придумали вже в Радянському Союзі атомну бомбу, 3 хвилини. Термоядерну в 53-му – 2 хвилини. А зараз 25 разів стрілки переводили, кому цікаво, поцікавляться, а зараз 100 секунд. Чому я кажу, що серйозно? Бо як тільки почалася війна, я сам для себе почав звіряти цей годинник судного дня. Так от він не оновлений досі. Люди, котрі відповідають за нього і дають йому інтелектуальну оцінку, вони мовчать. І це наштовхує на думку, що, мабуть, ті алгоритми, які вони обчисляють, неймовірно серйозні. І друга серйозна для мене розвідувальна ознака. Американці буквально кілька днів тому підняли у повітря такі цікаві літаки RC-135S виробництва фірми Boeing, які покликане слідкувати саме за балістичними пусками. Нагадаю, в американців 26 розвідувальних товариств, не тільки ЦРУ і не тільки АНБ, і перш ніж вони роблять щось, вони дуже ретельно рахують. От якщо складати ці два чинники разом, наштовхується висновок. Мабуть, розрахунки дуже серйозні. І ставка, мабуть, найвища, яка і є з 1962 року, так званої Карибської кризи. Чи вдарять? Ну, насправді, це знає тільки Господь Бог.